Доброго дня. Ну от прийшов час зараз продегустувати середньозимові сорти. Ранньозимові я вже дегустував, пізньозимові там Семеренко, Росавка, Гренні Сміт і інші, Фуджі ті ж самі. Пізніше буду, а от зараз кінець зими, якраз можна подивитися, в якому стані, який вигляд. От можна навіть порівняти по вигляду, які сорти, той же Ліголь. Я взяв от плоди, ну, приблизно середнього розміру, щоб можна побачити, ну, як, скажімо так, якого розміру, середнього розміру плоди і порівняти між собою сорти. Бо коли я знімаю і дегустую один сорт, а потім другий, і, ну, не так видно, можна порівняти, як це, скажімо, вже разом їх знімати і порівнювати. Так більш наглядно можна побачити співвідношення розміру, то ж саме, от який Ліголь, крупні яблука, ті ж самі Муцу. От Ліголь – це середній розмір, от такий. Це топаз, середній розмір. От в моді дещо саме крупне я взяв. А так зазвичай в мене в моді цього року не такі крупні були. Я думаю, в майбутньому десь, ну, цього року вже отримати в моді отакого розміру плоди. І зараз попробуємо подивитися, яка м'якуш, сочність яка цих яблук, ну і смак, чи він змінився по відношенню з тим періодом, коли знімав окремо ці сорти, дегустував. Значить, саме ці яблука, на відміну від тих, які я знімав ранньозимових, ті лежали в мене в холодильнику. Вони були підсушені дещо. Холодильник в мене сухий, плюс 5, близько 5 градусів. Ці яблука зберігалися в ідеальних умовах, яких тільки можна умовах ідеальних зробити. Висока вологість. У мене потолки там дещо, навіть, скажімо, від труби зволожені, так то вони в сухому місці зберігаються, але повітря саме насичене вологою. І саме головне, десь 1-2 градуса тепла. От, ну, ідеальні практично умови. Ну, зараз не буду, щоб довго час тратити. Значить, так, акуратно. Так, значить, які сорти тут у мене будуть? Муцу, Перлина Києва, Флоріна, Топаз, Еліза, Ліголь, Робінола, Моді, Реджіна Принц. І поза конкурсом я взяв два сорта. Я буду перших їх і дегустувати. Значить, випадково знайшов в ящику отакий сорт, як Джумбо Помп. Я чогось думав, що це ранньозимовий, пізньосінній сорт. От в ящику знайшов і подивимося, як можуть, ну, в таких умовах, як я сказав, лежати ці яблука. Ну, для мене це, ну, так, диковинку, скажімо, так пізно цей сорт дегустувати. Ну і, скажімо так, дамо ще один шанс такому сорту, як Ревена. Це повністю імунний сорт. Дехто переходить на імунні сорти, це хорошо, але не треба забувати про смакові якості. От, значить, восени і взимку цей сорт мене, скажімо так, не здивував. Або здивував в від'ємному значенні. Дещо з кислинкою, там сахару взагалі немає. І зараз я подивлюся, чи варто, ну, я підтягував на пізніше такі сорти, як Ревена, там Зимове Плесецького. От, оттягую, щоб потім зрозуміти, коли їх споживати. От якщо зараз не здивує мене цей сорт нічим, Ревена, ну, буду переприщеплювати. Останній шанс. Ну, хрумке. Так. Жовта м'якость з прожилками. Сочне. Так. Дуже сочне. Ну і зараз саме головне – це смак. Пробуємо Ревену.
Ні, яблуко кислюче. Сахару нема, кисле. Я думаю, що воно вже не стане таким смачним, щоб його можна було залишити. Одну гілочку для колекції залишу, так як це сигналки. І ну, я не хочу, щоб повністю виводить, бо сигналки завжди в мене, скажімо так, показують гірший, скажімо так, має гірші властивості і смак, ніж в майбутньому потім будуть. Але все одно от одну гілочку залишу там бокову, а решту буду перещеплювати. Такі яблука мені не потрібні. Так, ну і джумбопом пробуємо. Так. От я поперек. О, хрумке. Це хорошо. Це хорошо. Так. Біла м'якоть. Ну, це середнього розміру Jumbo Pump. Майже сигналки в тому році парочку було. Так, о, сок єсть. Не сказав би, що ватне, сочне. Так. От. Щоб дуже сочне, теж не сказав би. Пробуємо. Ну, скажімо, до десертних важко відносити. Яблуко сок єсть. Вже таке трошки на картоплину схоже. Ну, це не дивно. Тобто, їсти можна. Даже після ревени кажеться смачним. Але насправді, скажімо, ну, теж не здивував мене цей сорт. За смаковими якостями теж не супер. Більше я як диковинкою вирощую, щоб розмірами здивувати знайомих. Але в мене ж і ліголь теж є, інші яблука, які не менші розміром. Скажімо, теж яблука, ну, далеко не супер. Якщо ревена там взагалі 4,6 можна поставити, тут, ну, 4,8. Ні, вибачаюсь, там 3,6, а це 3,8, ну, менше четвірки. Ну, це взагалі ні про що. Теж по смаковим якостям яблуко не супер. Хоча, як бачимо, лишке може лежати до березня місяця, але теж не супер. Ну і почну я вже, мабуть, от із муцу почну. Отакі розміром, вони практично всі. Отакі чималі. Таке жовте, вже має жовтий окрас, більш ярко виражений. На відміну від грудня, січня ще зелені були. Зараз подивимося. Ну, чутно яблука. Хрумкі, м'якоть плотна, така жовта, жовтувата м'якоть з жовтими прожилками. Все ще сочне яблуко, навіть чересчур сочне. Хрумке, м'якоть плотна, скалоще, сочне. Кисло-солодкого і гармонійного смаку з приємною кислинкою. Сахар, скажімо так, чуть-чуть вище середнього. Скажем, яблуко смачне, не ароматне. Їсти можна. Я думаю, лежати воно ще до квітня місяця. Я довго думав, чому я з боку його поставив, щоб його може потім зняти як пізньозимове. Десь там в березні, в квітні місяці. Можливо, так і зроблю. Я думаю, воно довго лежатиме. Ну, скажімо, от на даний момент 4,6 можна поставити цьому сорту. Муцо. Так, перлина Києва. Мені подобається цей сорт саме за його розмір, урожайність, імунність. Такі красиві яблука. Пригощаю знайомих. Вони в захваті. Теж крупні яблука. Ну, тут м'якоть вже менш плотна, менш щільна. Тут уже, скажімо так, сок єсть, але вже відчуваю, що це більш м'якоть така рихла. Тобто цей сорт можна навіть відносити до ранньозимових. Січень, ну ще лютий можна.
споживати. Так, пробую. Соку вже небагато. Ну, його і не було багато. Цей сорт не відноситься до сочних. М'якоть така рихлувата. Легко кусається. Кислинки практично немає. Так більш яблуко солодке, я б сказав би. Не дуже солодке. Нейтрально солодке, скажімо так. Ну, 4,5 можна поставити. Ну, 4,4 на даний момент можна поставити. Я більш полюбляю більш сочні і більш солодкі сорти. Ну, теж яблуко, скажімо так, для колекції. Багато я не буду розводити. От в колекції воно в мене буде. Ну, вже почну із тих яблук, яким я віддаю перевагу. Ну от, почнемо. Red Juno Prince. От такі яблука в мене в середньому. Так, розрізаю яблуко. Так, хрумке. М'якоть така жовта. Сок єсть. Так, пробую. Смак дуже насичений. Кисло-солодкий. Така кислинка. Легка єсть. Скажемо, не така, щоб вже й приємна, як у муцу. От, не знаю, чому всі в захваті від цього сорту. Я поки що третій рік родить. Нічого особливого в цьому сорті для себе не замітив. Скажімо так, я навіть десятку його б не положив. Не люблю такі кисло-солодкі сорти із такою навязчою кислинкою. Ну, мені не дуже цей сорт подобається. Десь 4,4 бала можна поставити. Робінола. Ця сигналка в цьому році. Я думав, що буде все-таки смак кращий. Вигляд просто чудовий. Так, зараз. О, тут взагалі практично рижиться як по маслу. М'якоть неплотна. Жовта така, з жовтими прожилками. Сок єсть. Яблуко вже бачу. Така вже трошки м'якоть розвалюється. Структура м'якоті. Пробуємо. А смак нічого. Теж яблуко кисло-солодке. Дуже гармонійне така. Смак якийсь такий цитрусовий. От що то є в ньому. От дуже напоминає цей сорт мені топаз. Ну, вони фактично родичі. Чеська селекція. То от і по вигляду там трошки схожі. І по смаку. Теж такі ароматні, з цитрусовими відтінками. Ну, тут уже теж яблуко кисло-солодке. Освіжаючого смаку, але більш гармонійний така кислинка. От, яблуко чимось схоже таке до муцу, але теж кисло-солодке, але там більш приємна така, смак більш приємний. І яблуко плотне, більш плотне. Тут, ой, тут уже яблуко м'якоть рихла, але сорт приємний. Десь 4,5 можна поставити на даний момент. Тобто теж, думаю, ще з місяць може полежати. Так, зараз якраз родича можна зразом його продегустувати. Це топаз. Він уже в мене був ранньозимових. Я, мабуть, помилився, що туди його відніс. Це більш відноситься до середньозимових. Я думаю, що пізньозимових. Він буде лежати в мене ще до, може, і до травня місяця в таких умовах. Так, легко рижиться, м'якоть така ж сама, як рубіноли, м'яка, жовта. Сорт рубін похожий теж на топаз. Так, сок єсть. Яблуко ароматне, теж на такий смак насичений, кисло-солодкий, але зараз вже більш така. Смак більш гармонійний, такий більш приємний, ніж раніше. Яблуко влежалося. Це ж
так само, як і в Робінолі, такий аромат, смак такий насичений і відрізняється від інших сортів. Щось таке є у ньому. От. Ну, як я сказав, цитрусове, щось є таке в цих сортах. Так, ну, зараз, мабуть, флорина. От. Я недавно, може, знімав відео по ній. Мене в цьому році здивувала флорина смаком. От на сонці. Оцей плід був у мене. Так, от середини дещо починає вже так пропадати. Даже не гнити. От цвіль така. Буває в деяких сортах. Так, м'якоть біла. Соку небагато. Тут уже яблуко сочне, м'якоть така ніжна, приємна, кислинки немає, такого солодкуватого смаку, дещо шкірка твердувата, але сам смак, ну, тут 4-7 можна поставити. Поки що, от саме дуже мені подобається на даний момент, це флорина з смаком. Я думаю, цей сорт і далі буде лежати. Але хоча вже м'якоть вже стає така рихлувата на даний момент, на кінець лютого. Так, і прийду я до Елізи зразу. Так, Еліза – це моя улюблениця. Завжди з урожаєм. Такі красиві яблука, як нормувати, за 200 грам. Так, вона гарно лежить. Ми там ще пару ящиків, я ж практично ще навіть не починав її їсти. Даже, я думаю, буде далі лежати. Так, розрізаємо. От, відчувається, що хрумке яблуко. Да, це вже пішла еліта. От, дуже сочне, жовта м'якоть. Прямо аж бризгає. Хрумке, сочне, ароматне, насиченого смаку, да, кисло-солодкого, ну, але також кисло-солодкого, гармонійного і приємного, як і муцу. М'якоть, щоправда, не така щільна, але сочна і хрумка, середньої плотності, і дуже, скажімо так, це смачне яблуко. Смачне, я їх бачу, лежке, висока імунність, а це яблуко вже 4-8, можна туди до фуджі вже туди їх віднести. Це яблуко практично в мене одне з кращих сортів. Хоч п'ятірку я і не поставив би її, але ну, вона завжди в мене, скажімо так, поза конкуренцією. Поза всякими оцінками. Еліза – це ну, найкраще, можливо, дерево в мене в саду. Так, до моді вже до більш таких плотних переходимо. Моді, ну це вже взагалі камінь. От я завжди думав, ну це в мене фактично в тому році сигналки були, в цьому році вже такий середній врожай невеличкий, ну тут уже камінь ось. Як навіть плотніше, ніж худжі. От, можна гвоздя забивати. Приємне яблуко, і розмір такий, і вигляд красивий дуже. От, саме більше яблуко взяв. От, хрумке, от важко рижиться. Вчора фуджі їв, то легше було різять. Одне з самих плотних, твердих яблук з твердою м'якотю, сочне. От на цей сорт варто звернути увагу. Я думаю, цей сорт можна віднести до пізньозимових, які будуть лежати до травня місяця. От така біла м'якоть із жовтими прожилками. Пробуємо. Тверда м'якоть. Сочне, хрумке. Ну, все, яке я люблю в яблуках, саме є у моді. Сахару дещо не вистачає. Дуже схоже до муцу. От практично по всьому. Не таке крупне, щоправда, як муцу. Але теж такого гармонійного смаку. Смачне яблуко, сахару
кислинки практично немає, сахару дещо ще б сідав. Можливо, на сонці, коли плоди достигати, будуть більш солодкі. Але і так приємно смаку. Ну, це вже 4-8 я поставив би. Ну і ліголь. Ліголь це фактично ліголь. От на роботу приношу, знайомих угощаю, всі кажуть, ну не можуть такі яблука з'їсти здорові. Я настільки люблю яблука, і те, що це яблука, я не можу зараз з'їсти. І це фактично в мене всі такі яблука, два ящика. Отакі бомбяки отакі. І зараз покажу. От, теж м'якоть плотна, хрумка, скалююща. От, біла м'якоть з жовтими прожилками. І от, ну, сорт треба перші трошки обробляти. Але в мене нічим не хворіє. Єдине, що зараз ще підведу підсумок. Значить, м'якоть, ось соку багато, хрумка м'якоть, відчувається, скалюється. Яблука, значить, гнилих яблук порчених в мене в погребі практично немає. От чудово лежать. Деякі я примотав в газеті, там ящиків 5. Все чудово зберігається, при тому, що висока вологість. І я не обробляв до зберігання, до такого урожай зібрати різними препаратами, там, як обробляють свічом, там, нічим не обробляв. Все лежить чудово. Головне умови створити плодам. Пробуємо. Супер аромат кидається в очі. Смак. Яблуко кисло-солодке, але вже така кислинка практично немає. Дуже багато сахару. Скалююча м'якоть, сочна, хрумка, плотна. І дуже-дуже таку гармонійну, ароматна, гармонійного смаку і дуже приємного. 4-4,8 зараз би поставив. І відчувається, що це потенціал, ще можуть лежати ці яблука, і не втрачаючи своїх властивостей. Ці яблука можуть лежати при відповідних умовах до літа, але деякі втратять смак. От, як, я не знаю, тож Jumbo Pump мені в грудні пробував, набагато смачніше було. Зараз практично ніяке. Ну, теж деякі сорти вже не такі смачні. От ліголь, як був смачний, так і залишився. От фактично на даний момент мої фаворити. Це Муцу, ліголь, Моді. Все як люблю. Ну, Еліза теж можна десь рядом поставити. Не такі хрумкі і плотні. Але теж от яблука пристойні. Топаз, Робінола теж на даний момент чудово, хоча вже на межі. От Флорина теж на межі, але яблука приємно їсти. Значить, Прилина Києва вже фактично вони тещо ватні. Так довго зберігати не можна їх. Реджіна Принц, ну, ще нормальні, тільки смак мені. От кисло-солодкий їсти можна. Красиві яблука пригощати там, але щось мені вони не заходять, цей сорт. Ну, такий огляд, що ще хотів сказати. З приводу імунності, Топаз, Робінола і Флорина – це імунні сорти. Прилина Києва – високі імунні сорти. А Моді – теж імунний сорт. Реджіна Принц, так, ліголь, від парші треба обробляти. Еліза теж паршу трошки підхвачує, але не так, як, скажімо, той же ліголь. Так, Муцу теж от перші дещо треба обробляти, значить, під кожну плямистість. Те, що мене добиває, ґрунт у мене там калію і фосфором, я дещо підживлюю свої дерева, і вони фактично пригнічують кальцій. Тому приходиться обробляти препаратами кальцію. Значить, Муцу в тому році в мене хворів. Під кожною плямистістю.
Еліза теж, Еліголь, особливо Еліголь, Еліза теж обробляти треба. Реджина Принц дещо підхвачує. А от топаз, робінола, чисто, моді, сорти, які імунні, то взагалі цим не страждають. Ну, такий огляд, пишіть в коментарях, кояк зберігається, хто що думає. Я буду закруглятися, далі буду вже в березні, можливо, в квітні зніму там, покажу, які яблука залишилися, в якому стані, в моїх умовах, як я сказав, висока вологість і плюс 1-2 градуса. Ну, там уже буде температура дещо вища. Будемо дегустувати, пробувати. Дякую за увагу.